Ну що ж, 9:13 в Україні. Ми продовжуємо працювати для вас далі. Як ми обіцяли, повертаємося традиційно не самі. Сьогодні в нас в гостях це Василь Федикович, співак родом із Закарпаття, але вже тривалий час проживає поза межами нашого краю. Доброго ранку, Василь. Доброго ранку. Я знаю, та й ми знаємо, що доїжджав ти досить довго. Так. Коли довелося вставати зранку і взагалі як настрій з самого ранку? Зранку о 3-й годині. Ого, це взагалі ще вчора, можна сказати, покинувся. Так, вчора лише приїхав з Києва. На перший поїзд взагалі не встиг. Купляв додатковий білет, щоб потрапити. З такими перепонами до нас на студії. А скільки вже років проживаєш у Києві? Ну, чим займаєшся там взагалі? Ну, в Києві я навчаюсь і проживаю вже 5 років. Вже досить довгий період. Навчаєшся на кого? На співака? Ні, навчаюсь на енергетика та енергоменеджмент. Ого. А чому так вийшло? Чому не пов'язав своє навчання з творчістю? Ну, я хотів просто, батьки вирішили, що ця спеціальність буде більш продуктивною і все ж таки за примусом батьків, можна сказати. Так, так. Ага. А самому чи подобається, до прикладу? Ну, зараз вже більше. Коли вже закінчиш навчання, вже подобається, так? Як розпочиналася твоя співоча така кар'єра, музична школа? Можливо, хтось допомагав опанувати там ази музики і так далі? Ну, співоча кар'єра ще почалась в 9 класі, але це було самоучка. Я ходив в музичну школу на клас баян і сольфеджіо. А професійно вже так почав займатися це 3 роки назад, в себе в університеті. А чому прийшло таке усвідомлення, що ти маєш займатися музикою? Після чого це до тебе прийшло така думка? До мене воно взагалі так не прийшло. Мені просто сказали від свого факультету, щоб я представляв свій факультет на одному ж з конкурсів. І сказали, щоб ходити на репетиції до викладача. І ну, я ходив, мені це потім сподобалось, я в це все війшов і почав займатися музикою. І попри те, що ти навчаєшся на енергетика, це тобі не заважає приймати участь у багатьох конкурсах? Ні. Заважає? Ні, не заважає. Навпаки, більш мене підтримує, щоб я і вчився, і займався музикою. Як часто взагалі ти приймаєш участь у конкурсах, в яких, можливо, відомих конкурсах? Минулого року дуже багато конкурсів було, дуже багато було зйомок, було міжнародних конкурсів, на яких я став лауреатом, ставав призером, потім корпоративи, вечірки різні запрошують вже, і це дуже класно. А яку музику напрямок взагалі, яка це? Українська, не українська? Я працюю лише з українською музикою, це сучасний поп. Про пісні свої, будь ласка, розкажи, які вони є, історії їх написання. Ну, у мене поки що лише одна пісня, яку ми написали з автором моєю знайомою Мариною Кабак, яка навчається теж в моєму університеті, не по спеціальності, але пише дуже красиві пісні. Але також творча особистість. Так, так, вона теж співає, пише для себе пісні. Як давно ви взялися за цю пісню? Якщо чесно, ми за цю пісню взялись лише 3 місяці назад. Ну, це вже такий період. Так. І лише зараз ти її презентував. Так, так. Ну, ми готували текст, щоб відшліфовували, щоб він був красивий, змістовий, просто, не просто так, пісня і все. Потім аранжування робили, тому що ми взяли основу пісні корейської групи Black and Pink. І аранжування мені робив директор народного артиста України Тараса Петриненка Валерій Кулініч. Тобто ви її трошки видозмінили? Так, ми там додали більше інструментів, там піаніно, ударних, барабанів, скрипки, басів, ну там більше. Тобто вона вже зараз і не схожа на? Так, ну вона трішки схожа, але якщо піти вже на професійні звуки, там ну не схожа. Тобто все ж таки такі пересічні люди, хто не дуже так орієнтується в музиці, вони так, можуть і це плутати. Чи зустрічався взагалі з цим? Бачимо зараз. Так, також ми знаємо, що твоя композиція зараз приймає участь у конкурсі від Закарпаття FM. Там зараз проходить такий конкурс, троє людей можуть виставити свої композиції. Та композиція, яка набере найбільшу кількість балів, проходить на ротацію на Закарпатті FM. І тут розгорілися дуже такі великі дискусії стосовно твоєї пісні, оскільки саме твоя пісня поки що набирає
набирає найбільше балів, вона випереджає набагато. Три взагалі учасника. Це Мартіна Кельман-Колискова, 23. Саме людини проголосували. Василь Бестеба з Гораю, 125. І Мирослав Вербищук, Верба бути сильною, 74. Саме особи проголосували за це. І також ряд є коментарів, як взагалі реагуєш на критику. До прикладу, бачимо, друга пісня, повний плагіат. Чого так має бути на радіостанціях? Некоректно по відношенню до інших виконавців, пише Христина Дочинець. Що можу сказати, як взагалі реагуєш на критику? Так, я думаю, ти читав ці коментарі. Так, я читав, відписував, пояснював людям те, що ми і не скривали, звідки в нас основа цієї пісні і аранжування. Аранжування – це твій особистий погляд на відому або популярну музику. І в нас навіть вже текст – це наш, і це вже є оригінальність цієї композиції. Потім аранжування ми теж переробили, і це наша музика. І до критики я відношусь спокійно, тому що всім подобатись ти не зможеш. Ну а дивися, твій погляд на цю ситуацію. Я гадаю, чи має право твоя пісня конкурувати з іншими композиціями, які написані власноруч людьми, чи справедливо це буде? Я думаю, що справедливо, тому що якщо радіо «Закарпаття ФМ» взяла її, то вони вирішили, що це справедливо, тому що на Раді Закарпаття, я вважаю, люди працюють професійні, люди, які розуміють, що таке аранжування і що таке взагалі композиція. Я нагадую нашим глядачам, ми працюємо у прямому ефірі 067-441-6633. Якщо маєте якісь запитання чи побажання, звертайтеся саме за цим номером телефону. Також ми є в контакті, телекомпанія М-Студіо записані. Приєднуйтеся і там так само до нашої дискусії. До речі, у нас є уривок з твоєї композиції. Ми зараз попросимо наших режисерів ввімкнути, щоб люди почули. І є уривок саме тієї композиції. Де звинувачує, що це плагіат, ти ще більше прокоментуєш. Тож слухаємо. Тільки пішла, не зникай. Без тебе зграю. Це сама гра, не зникай. Твоя. Так. Це саме твоя пісня. А зараз ми попросимо наших режисерів вімкнути саме ту композицію корейську. Ну, вони справді схожі. Так, але мої пісні бачу там недавно. Тобто в твоєму більше вже різноманітність саме береться щодо музичних інструментів, так, деякі так, нові, так, наскільки так, я розумію, саме вже є присутні. А щодо позитивних відгуків, чи багато хто відгукується позитивно? Після того, як я загрузив це відео, у мене була презентація 7 березня, був концерт до 8 березня, у мене була презентація, потім 8 березня була презентація вже на різних сайтах там, і дуже було багато коментарів, мені було дуже багато листів надіслано. Було на електронну пошту, там мені писали різні звукорежисери, що гарна пісня і все. І багато хто слухає цю пісню, пише мені коментарі, що їх надихає ця музика, ці слова, якісь згадки з особистого життя їхнього. І для мене це саме важливе. А плагіат чи не плагіат, ми не скриваємо, звідки ця пісня. Якщо б я взяв і сказав, що так, це моя пісня, моя музика, це все. Ми коли права захищали на цю пісню, ми вказували композитора, це Black & Pink, ми вказували їхніх композиторів, аранжування написав Валерій Кулініч. І в нас це все зареєстровано і все поправа. Скажи, як взагалі ось можна купити права на композицію? Як ця процедура взагалі проходить? Щоб купити права, я так не знаю, це треба з авторами зустрічатися, щоб вони тобі продали ці права. Але ти не зустрічався з автором? Ми зв'язувались там, і вони дозволили виконувати будь-де, крім Кореї. Крім їхньої країни, де саме крім, це таке мова. Де вони я не знаю, тому що не мав досвіду саме у такому. Щодо планів, саме відеокліп, чи планується на цю пісню «Без тебе згораю»? Чи є в планах, можливо, в тебе? Відеокліп можливо, але ми зараз працюємо саме над іншою піснею, де я є вже співавтор, і музика буде оригінальна. Тобто і твоя музика також? Так, буде моя музика, буде частково мій текст,
І знову ми з Маріною Кабак пишемо її, і вона десь вийде в червні. Ось після цієї ситуації, після звинувачення тебе у плагіаті, чи будеш далі братися за подібні речі, чи будеш купувати права на чужі композиції? Ну, якщо мені музика подобається, то і якщо це можливо зробити аранжуванням, захистити права, щоб це все було чисто, тоді так. Ну, просто наша естрада, можна взяти російські пісні, українські, і дуже багато повторюваність, і дуже схожість багато. І навіть пісні є такі, що просто з американських переробили на російські, наприклад. І вони видають саме за свої. Я за свої, ну, не видаю. Я кажу, звідки джерело, і це я вважаю справедливо. Також бачу в тебе в контакті є чимало самофотосвітлин з відомими людьми. До прикладу, з Альошою ти підписав, з прекрасною талановитою Альоша Сінгер на зйомках програми «Моя музика». Як тобі взагалі Альоша як співачка? Бачимо і на телеекрані зараз цю фотосвітлину. Так. Взагалі, можливо, якісь поради такі творчі тобі давала? Можливо, обмінювалася досвідом? Ну, ми знімалися на каналі М2 в телепрограмі «Моя музика». «Моя музика», так. І вона, це в Instagram, вона в мене є в друзях, це саме вона мене запросила на цю програму. І ми обговорювали музику, я її свою показував. Вона дуже проста людина, немає такого, як зіркова хвороба. Вона мені дуже багато порадила, і як музикант вона прекрасно виконувала вживу пісні, і це мені дуже сподобалось. Ну, це значить, досить уже такий серйозний музичний проєкт, якому ти взяв участь. Як часто взагалі приймаєш саме в таких подібних конкурсах, багато програмах? Багато в міжнародних конкурсах всіх я приймав участь. Там я познайомився з такими народними артистами, як Наталія Бучинська, Дмитро Гнатюк, Григорій Чапкіц, Наталія Шелепницька і так далі. Ми зустрілись на міжнародних конкурсах, де вони були в суддях. І вони дуже багато мені дали порад, і я ціную це. Потім з Наталією Сумською, народною артисткою теж України, ми познайомились на зйомках фільму «Сторожова застава», в якому я знімався. Ти навіть знімався в зйомках, брав участь у зйомках фільмах. А як це відбулося? Це я брав участь в розіграші ролі в цьому фільмі на каналі «Новому каналі». І саме я виграв цю роль. А яка твоя роль там? Роль – це місцевий житель. «Сторожова застава» – це фільм фентезі про часи, коли був Ілля, Муромець. Навіть моменти вони знімали в гора Довбуш, у нас на Закарпатті знімали. Так, так. І цей фільм знімав, якщо я не помиляюсь, Андрій Король. Юрій Ковальов, наскільки я бачу. Ну, там і співавторство Король, так. І цей фільм вийде осінню на новому каналі, а зараз у прокаті. Юрій Король, так. В кінотеатрах в Парижі, тому що права вони передали в Париж. Також бачу, що одну фотосвітлину в тебе в контакті, 28 лютого вона опублікована. Записався, це запис саме цієї пісні, був, яку так, ти презентуєш. Так, так. Це... Наскільки складний процес взагалі цей був, записання довго студії? Довго і наскільки розуміємо, це взагалі перший досвід звукозапису. Наскільки складно тоді було? Ну, тоді було, ми готувалися до запису, я готувався в себе на студії, де я займаюся з викладачом по вокалу, а записали пісню за день. Записали, ну, це багато повторень, багато чистки всіх цих слів, щоб все в музику лягало, щоб гарно, класно. Але коли ти працюєш із таким професіоналом, як Валерій Кулініч, тоді все легко і просто. Також відомо, що молодим виконавцям дуже важко себе розвивати, тому що все дуже дорого. Навіть той же самий запис, аранжування, текст, який ти також купив. Чи дорого для тебе це вийшло, чи все-таки текст тобі подарували? Чи запис композиції також була ніби в подарунок? Ну, за текст я не платив. За текст мені подарували, і це просто дуже хороша моя знайома. Це мені вона подарувала на день народження цей текст. А за музику і запис, і аранжування доводилось так заплатити. Щодо артистів, ще хочу тебе запитати, бачили фотосвітлення з Альошею. З ким би ще, наприклад, з українських артистів, можливо, закордонних, планував десь виступити, поспівати, можливо, навіть записати спільну пісню, спільний дует. Знаю, що навіть Альоша зараз оголосила конкурс, наскільки вже закінчив.
завершився. Вже завершився. Ну, хто не встиг, то і запізнився, як то кажуть. Я знаю за цей конкурс, але у мене просто часу не було записати і відіслати. А зараз мені дуже подобається творчість Монатіка, нашого українського співака. Так. Це напрям, який дуже близький став популярний і близький саме для мене. І я б хотів записати з ним дует. Ну, можливо, в тебе все і вийде, можливо, так. Все попереду. Ще хочу запитати після навчання в Києві. Ну, можна сказати, за 5 років ти там вже пристосувався, розуміємо, столиця, велике місто. Не знаю, з якими труднощами або легкощами там зустрічаєшся, взагалі зіштовхуєшся. Чи плануєш повернутися на Закарпаття, все ж таки, на Закарпатті себе реалізовувати, чи краще для себе вже бачиш варіант як Київ? Ну, я б хотів реалізуватись і в Києві, але дуже б хотів і в Закарпатті. Тому що Закарпаття – це ж моє рідне, і все рівно хочеться і тут. А закарпатську, до прикладу, якусь таку колоритну музику, знаємо, в нас чимало гуртів – це і Чаламада, і Рокаш, і так далі. Чи знайомий з ними, з їхньою творчістю? І чи хотів би щось таке етнічне, можливо, співати, притаманне для Закарпаття, аби, можливо, прославляти наше Закарпаття там, на всю країну і поза її межами, як роблять, до прикладу, ті самі гурти? Ну, на конкурсах на різних я багато виконую наших закарпатських пісень. Це, зокрема, Степан Гіга, Іван Попович, і всім подобається. А свою музику, так, я б хотів записати свою закарпатську, але красиву і гарну нашу музику, щоб був в ній зміст, щоб передавало наш колорит. Ну, пропозиції вже були, тексти мені надіслали, ну, і ще не то. Не подобається. Ще не знайшов. Так, і ще не знайшов таку пісню, яку можна було представити для... Ми тобі щиро дякуємо за розмову, дякуємо за те, що завітав до нашої студії. Наостанок побажання для наших закарпатців. Хочу побажати нашим закарпатцям, щоб вони слухали більше української, красивої, сучасної музики і дивились наші закарпатські канали, такі як М-студія. Ми тобі дякуємо. Ми, звичайно, слухали твою композицію. Дякуємо, що завітав до нас. Тобі бажаємо успіху і вже наступного разу, можливо, завітаєш сюди з Монатіком. Ну, принаймні, ми тобі цього бажаємо. Ми наразі будемо крокувати далі. Рубрика «Цей день в історії». Дізнаємося про головні події цього дня разом із вами, після чого повернемось.